Ви дивитесь обласне телебачення Галичина. Зараз програма «Про головне в деталях». Мене звати Любомир Белей. Ми говоримо на тему, як психологічно підготувати дитину до школи, а також мотивувати для навчання, ну і знаходити порозуміння одне з одним. Я в колективі, так, напевно, і батьків з класними керівниками. Одним словом, все, що стосується школи, бо сьогодні, 2 вересня, переважна кількість дітей переступили поріг навчальних закладів. І зразу будемо розбиратися, як дитині вчитися, щоб було комфортно, засвоювалося гарно знання. Ну і зрештою діти з задоволенням ходили до школи, засвоювали знання і, власне, починали свій великий шлях під мирним небом країни. Про це хочемо поки що мріяти. Дякую Збройним силам за те, що маємо можливість сьогодні працювати для вас. Ну, а на таку тему поговорити ми запросили гостей. Поруч зі мною Квітослава Окуновська, психологиня ліцею номер 3 Івано-Франківської міської ради, спеціалістка у роботі з арт-терапії, метафоричних асоціативних карт, сімейна коуч-консультантка, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії. Вітаю вас. А також Світлана Олексин, психологиня Центру психологічної допомоги «Відчуй себе», ведуча розвиваючих та профорієнтаційних груп для підлітків. Маємо діти, маємо підлітків, ну і маємо наших глядачів, дорослих і малих також. Вітаємо, хто нас дивиться. Ну і, власне, перше питання. Початок нового навчального року. Діти після літніх канікул. Подеколи навіть не заглядали не то, що до книжок, а десь навіть і додому частенько не заглядали, бо перебували десь на свіжому повітрі. А зараз вже знову потрібно повертатися до дисципліни, до режиму, до навчання. От розкажіть, будь ласка, як морально підтримати дітей, допомогти їм війти у такий ритм, який чекає їх на навчальний рік 2024-2025. Почнемо з вас, пані Квітослава. Так, насамперед батькам треба напередодні вже якось злагодити той режим дня, тому що діти можуть пізніше лягати спати, можуть пізніше вставати, тому потрібно обов'язково режим дня, щоб дитина напередодні все звикала до цього режиму. Підтримка обов'язково, розвиток самооцінки, щоб дитина могла себе відстояти і адекватно реагувати на ті ситуації, які будуть відбуватися саме в школі. Ви маєте на увазі і нове оточення, багато дітей можуть бути навіть переміщені з одного класу в інший, навіть з тими самими дітьми. Mm-hmm. Враховуючи те, що у нас йде війна, багато є вимушено переміщених осіб, і вони також поповнюють наші класи. І тут багато психологічних питань виникає. Не тільки для тих дітей, котрі приходять у той колектив, але й для тих, котрі вже там здружилися, скажімо так, наприклад, 5, 6, 7 клас. Так, насправді це дуже важливо, що не тільки для першого класу є адаптаційний, а саме і для п'ятого. Тому що це якраз два таких періоди, коли дитині саме важче адаптуватися. Але коли напередодні це все дитині роз'яснено, встановлені правила і, відповідно, підтримка батьків, то набагато легше протікає та адаптація в школі. Що скажете ви з цього приводу? Давайте так зразу поділимося собі. І першачки малюки, бо це зовсім інакша категорія. Коли 5-7 клас, ти можеш сказати, слухай, Василько там чи Оксанко, значить, робимо так і так, будь чемна, а першачки, вони взагалі не розуміють, що з ними твориться. І вони навіть не мають уяви, що їх чекає там за шкільними дверима, за шкільною партою. Взагалі, коли дитина йде в школу, це адаптаційний процес переживає не тільки сама дитина. Вся сім'я переживає адаптаційний процес, тому що батьки мусять адаптовуватися під дитину, когось в саді, когось в школу. Якщо ще є різностатеві діти, різного віку діти, то це вся сім'я проходить цей адаптаційний процес. Так, точно підлітки і першачки, вони відрізняються своєю поведінкою, адаптація теж в них відрізняється. Але можу сказати свої спостереження, що підліток адаптовується в силу того, як він мав змогу навчитися в початковій школі, в середній школі. Тобто він буде в старшій школі пожинати плоди того, що він робив в початковій і в середній школі. Однозначно на допомогу стане попередження адаптації, тобто якась мінімальна підготовка фізіологічна, щоб дитина навчилася режиму дня, щоб була здоровою, хороший відпочинок, літо теж допомагає діткам. І важливо, щоб дитина відчувала себе в безпеці.
силу того, що ми наразі перебуваємо в воєнний час, у нас в країні нелегкі зараз часи, дитина повинна відчувати себе вдома у безпеці і в школі в безпеці. І освітній заклад, так само, як і батьки, мають про це дбати. Давайте повернемося зараз до вашої безпосередньої професії. Я думаю, що це є ваше покликання, тому що якщо любиш добре професію, то тобі із задоволенням на роботу ходити. Наскільки зараз прислухається до психологів, користуються принаймні в школах, де ви маєте безпосередньо завдання якісь певні. Наскільки важливо зараз, тобто розуміють люди, що це важливо не тільки для дітей, ну і для дорослих. Скажімо, візьмемо Сполучені Штати Америки. Так, всім відомо, що там будь-яка проблемка, всі біжуть до психолога, мають якісь певні заняття, сеанси і так далі. У нас дещо, мені здається, ну серед дорослих нема такої популярності спілкування з психологами для того, щоб вирішувати свої якісь певні проблеми. А ось у шкільних стінах наскільки прислухається до ваших порад, до ваших професійних вказівок, якщо так можна сказати, щоб вирішити ті чи інші питання, там про які ми сьогодні ще будемо говорити далі, це і боулінг, і це буде трошки згодом. Поки що на загальному рівні. Як вам закомфортно працюється? Якщо батьки свідомі, і вони бажають, щоб дитина розвивалася в певних комфортних умовах, то вони самі свідомо підходять до психолога, і разом ми вирішуємо, як краще адаптуватися в навчальному середовищі, як краще мотивувати дитину до школи, як саме впоратися з тими конфліктами, які відбуваються в шкільному середовищі. Тобто все залежить від того, від готовності батьків до співпраці. Зараз набагато більше звернень і готовність батьків до того, щоб діти краще адаптувалися до навчального середовища. Відповідаючи на це питання, я хотів би, ви, напевно, зараз зверніть увагу на центр ваш «Відчуй себе», так гарно називається ваш центр. Прошу, дайте відповідь і розкажіть про цей центр свій. Центр працює як з дітками, так і з дорослими. Люди звертаються за допомогою, працюють з психологом. У нас в центрі є психіатри і надаємо повний психологічний послуги. Дітки звертаються і дорослі зараз порівняно там з тими роками, коли я навчалася в школі, я не знаю, це в геометричній прогресії воно розвивається і воно точно буде розвиватися. Більше того, я вам скажу, що помічаю, що збільшується попит і стає вищою якість. Тобто психологи дуже сильно розвиваються. Те, як було колись і те, як психологи навчаються зараз, це скачок у, скажімо так, стратосферу, тому що наука росте, наука розвивається. І ми маємо зараз на прикладі того, як дітки в країні, де пережили ковід, де триває війна, діти вчаться, діти розвиваються і діти планують своє майбутнє. І це спільна робота і психологів у школі, і психологів у центрі, і педагогів, і тих батьків, які про них дбають і допомагають їм в цьому розвиватися. Тобто ви говорите про те, що зараз замало мати просто диплом, щоб ви психолог, потрібно постійно досконалюватися, йти в ногу з часом. Угу. Де навчаються психологи, де берете якісь нові знання та методики роботи з дітьми та дорослими? На даний момент дуже є багато різних центрів, де можна навчатися, різних шкіл. Переважно, якщо брати себе, то я беру більше онлайн навчання і враховуючи місто Київ і Харків, так, де є спеціалісти, які навчають певних вузьких таких галузей психології. В моєму житті багато навчання. Я і навчаюся, і навчаю. Я їжджу кожен триместр. У Чернівці, у мене є у Львові спеціалізації, у мене є супервізійні групи, тобто навчання у мене дуже багато і навчаються у мене теж. Тобто це безперервний процес. Навчаюся в інституті паралельно ще дотепер. І, ну, я не знаю, надіюся, ще років 20 точно буду навчатися. Це чудово, це якщо є бажання. Власним прикладом показувати дітям, з якими спілкуєтесь, з дорослими, що немає межі самовдосконалення. І, наприклад, та сама професія журналістика, вона дуже схожа десь, можливо, те, про що ви зараз говорите, тому що у нас абсолютно немає ніякої межі. Ми завжди вдосконалюємося, роблячи сюжети, навіть спілкуючись з нашими гостями у цій студії. З вашого власного досвіду, які найбільш поширені проблеми, з якими ви зустрічаєтеся, які потребують вирішення, з якими звертаються до вас?
Ну, переважно це звертається, коли немає порозуміння між учасниками освітнього процесу, тобто між учнями. Так, це саме більше такий запит. Якщо рахувати більш старший підлітковий вік, це пізнання себе, це розвиток свідомості, я усвідомлення і прийняття себе підлітків. Угу. У вашій практиці що можете сказати? В моїй практиці це найчастіше це самооцінка, це те, як колега сказала, про дослідження внутрішнього світу, і також стали дуже популярними теми профорієнтаційних різних курсів, різних напрямків. Кількість спеціальностей збільшилась, кількість освітніх програм збільшилася, і зараз нарешті люди дійшли до того, що вони хочуть получати за свою роботу не тільки гроші, а ще й задоволення. І дітки задаються цими питаннями вже в підлітковий період, а не після того, як вони 20 років пропрацювали, і тоді зрозуміли, що а ще можна отримати на роботі задоволення. Тобто дітки досліджують себе, і зараз це доволі популярна тема для них. Давайте все ж таки повернемося до конкретних питань. Знову ж таки, діти, новачки у новому колективі, у новому класі. Що порадити батькам, які мають таких діточок, які, наприклад, почали навчатися в новому колективі, щоб вони краще адаптувалися, щоб вони швидше подружилися з новими своїми однокласниками, і на що слід звертати увагу таким батькам, котрі привели своїх діточок у нові класи, у новий колектив? Бажано попередньо ознайомитись з тим приміщенням, зробити таку екскурсію школи. Це обов'язково, щоб дитина була знала, що там є безпечно саме для неї те середовище. Знайомство з дітками, навіть спільні день народження чи відвідування якихось центрів, воно впливає саме на кращу адаптацію дитини до навчального процесу. Налагодити контакт саме з вчителем батьків, щоб вони мали зв'язок, як дитині, чи вона хвилюється, чи не хвилюється, чи переживає, чи навпаки спокійна. Так краще вдома тоді батькам відкоригувати поведінку і покращити адаптацію дитини до школи. Ну, ми розуміємо, що дитину батьки привели до шкільного порогу, дитина пішла в колектив і вже більша відповідальність десь на неї, на її поведінку для того, щоб здружитися у класі. Напевне, так, тому що батько не прийде, скаже, от ти дружи з Оленкою, а ти шануй мені мою дитину. Того немає, то вже особисті якості дитини. І, напевне, тут потрібно закцентувати увагу на ролі батьків, так? Тобто батьки повинні розуміти, що дитина сама по собі не стане впевненою в собі і не зрозуміє, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, якщо про це не буду з ними говорити. Дайте свої поради. Тепер вже з акцентом для батьків, що і як, і чому не потрібно боятися ходити до професійних психологів. Тут такі два блоки в мене. Якщо говорити про те, як батькам допомагати адаптовуватися, це точно відкритий діалог. Дитина не повинна боятися своїх батьків. Точно повага має бути, але не має бути страху, не має бути того, що от я зараз поділюся ситуацією, коли там в школі мене не сприймають, і мама не звинуватить мене. Тобто дитина повинна собі в своїй голові це розуміти. Теж дуже важливо для батьків підкріплювати позитивний досвід. Тобто, якщо дитина вже в першому класі знайомилася з колективом і в п'ятому перейшла знову в школу, потрібно дитині про це нагадати, що ти вже маєш досвід вливатися в колектив, де нікого немає. І це дитина має сприймати, в якому віці вона б не була, як додатковий досвід із підтвердженням якогось позитивного свого досвіду. Також, якщо говорити про страх, це то саме. Батьки повинні розуміти, що психолог їх не засудить. Прийти до чужої людини і розповісти про свої проблеми страшно чого? Того, що ми маємо той минулий досвід, що колись, коли ми ділилися, от щось трапилося, батьки чи там вчителі що робили? Вказували нам, на що ми помилилися. Тобто єдине, чого ми навчилися, це аналізувати свої погані вчинки. І ми не аналізуємо те, що в нас вийшло. І коли батьки хочуть пробувати, то нехай згадують про те, як їм вийшло діток вже відправити в школу, одягнути, зібрати. Вони
від, ну, допустимо, від одного року і до шести вони цю дитину протягнули, вони дали їй життя, вигодували. Дитинка здоровими ніжками, чи хтось хворіє, але пішла в школу. І це позитивний досвід, який треба собі присвоювати, і тоді можна рухатись далі. Ми маємо реформу навчального процесу, нова українська школа, так, вона передбачає собі там багато ігрових моментів. Коли її започатковували, було важко навіть викладачам старшого віку особливо займатися з дітьми по цій новій програмі, бо вони мусили в першу чергу перебудувати себе. З батьками ми зрозуміли, тепер давайте трошки так даємо акцент на вчителів, тому що я задоволений як батько своїх перших вчителів, тому що вони не відбили бажання у моїх дітей вчитися. Угу. Вони не відбили бажання, я не заставляв сидіти над книжкою, і повірте, що ця система, особливо в моїй сім'ї, вона спрацювала. Діти з задоволенням сьогодні рано встали, самі, в 6-й годині одягнулися, пішли до школи, щасливі вже повернулися, ділилися сьогодні зі мною своїми враженнями про те, які вони раді були піти до школи. А тут важливий момент, що без першого класу не відбити бажання дитини навчатися. От, напевне, для вчителів якісь певні рекомендації також мають існувати. Я розумію, що є якісь певні методичні напрацювання, але все ж таки з психологічної точки зору, як не відбити в дитині навчання? Як зробити так, щоб вона з задоволенням йшла у перший клас, а потім вже в середню школу, і з задоволенням хотіла навчатися і не боялася вчитися, бо знала, що там завжди отримує як добрих, хороших друзів, так само і знання, котрі допоможуть їй реалізуватися в подальшому житті. Угу. Обов'язково, якщо це починаючи з першого класу, це йде в ігровій формі. Завжди навчання в ігровій формі набагато засвоюється краще, ніж просто подання матеріалу. Наступне таке йде – це підтримка і без звинувачень. Обов'язково має бути, тому що якщо дитину підтримувати і говорити, що вона впоралася, що вона молодець, що вона там виконала то завдання на відміну, тоді дитина наступний раз хоче краще це виконати, це завдання. Ми мусимо собі усвідомити, бо в основному ми, українці, так ми кажемо, не будеш вчитися, підеш підмітати вулиці, так? Не будеш вчитися, будеш працювати там якимось іншою професією. Тобто, в якійсь мірі навіть і дітей самі своїх дітей все ж таки понижують. Бо є інші батьки, котрі говорять: слухай, ну що ж ти зробив таку дурницю? Ти ж в мене такий розумний, я так не подумав, зробив таку дурницю. Як робити вірно зауваження дітям, особливо у ці часи, коли в них загострюється? Мені здається, що в них іде якесь своєрідне загострення. Це з вересня, тому що це так само стрес для кожної дитини, як і для батьків. Батьки мусять зібрати, відвести, провести батьківські збори, там помогти фінансово, там щось домовитися, щоб все було добре, щоб діти навчалися в комфортних умовах. Тим більше зараз маємо час війни. Ми говоримо зараз і про безпеку навчання, говоримо про сховища, де діти могли би перебувати під час повітряної тривоги. Одним словом, це і комунікація між батьками і дітьми. А все ж таки, щодо зауважень, як правильно, вірно робити зауваження нашим дітям для того, щоб ці зауваження стимулювали ставати кращими? Якщо можна, я наведу приклад. Угу. Наші дітки дуже добре справляються з гаджетами. І тут є певний один нюанс. Там нема критики і там нема помилок. Навіть якщо дитина програла гру, вона в ту саму мить, не концентруючись на своїй помилці, може спробувати ще раз. Оце шлях туди, як розвивати дитину. Якщо дитину не концентрувати на помилці, а концентрувати її увагу на досягненні цілей, тоді дитина буде розвиватися. Не потрібно робити зауваження, потрібно дитині показувати, як зробити правильно. Стільки разів, скільки дитина потребує. Тими методиками, які дитині будуть доступні, тими ігровими формами і так далі, доступною мовою вказувати на можливість досягнення цілей. Тому, щоб вказувати на проблему, дитина буде концентруватися на проблемі. Тоді ми будемо мати проблемне суспільство. Ви задали загадження, тут теж таке має цікаве питання, бо, як на мене, діти стають так само багато разів з жертвами шахраїв, розумієте, це і заручниками певних яких ситуацій, ігор і так далі. Бо переважно, мені здається, там в соціальних мережах
до них, можливо, приходить хибне розуміння того, що гроші даються легко, що не потрібно так довго і важко працювати, як працює там вчителька, психолог чи моя мама, що все можна зробити так і так, і відповідно десь якісь з того є проблеми, навіть що стосується шахраїв. Як дати дітям зрозуміти, що в житті потрібно працювати, навчатися насамперед для того, щоб потім працювати, бо таких легких грошей і ситуацій не буває, навпаки, з того можуть бути великі проблеми. Бо життя сучасної молоді, нас з вами, тепер неможливо без гаджетів. Тож як розібратися у цій темі з точки зору психолога? Перш за все, має бути дисципліна. Щоб дитина розуміла, коли вона може використовувати гаджет, коли не використовувати гаджет, а коли треба на самому працювати. Якщо батьки це сконтролюють і впорядкують, тоді це буде, потім буде легше їй пояснити, що насправді легкої праці немає. І щоб досягнути певного рівня, певного успіху, то потрібно працювати над собою перш за все. Що можете додати в цьому плані? Як убезпечити дітей від хибних кроків, особливо в соціальних мережах, про які ви вже згадували? Я повторюся, неможливо убезпечити дитину від хибних кроків. Неможливо. Єдине, що потрібно, це певні правила, які дитині будуть дозволяти опиратися на ті правила і допомагати вирішувати, і допомагати прагнути дитині до більшого. Нагадуючи, легкі гроші – це теж гроші. Головне, щоб дитина дійшла до того, тому що вони вважають, що якщо вони будуть думати, що я не буду вчитися, і це призведе мене до успіху, так не буває. Потрібно досліджувати успіх і провокувати дитину до розуміння причинно-наслідкових зв'язків, розмовляти з дитиною і завжди бути позитивним прикладом. А я ще кажу, що ваше навчання – це є ваша робота на даному етапі. А для себе розумію, що навчання, здобування знань – це є основа для подальшого розвитку дитини. Тепер давайте ми спробуємо з вами розібратися, чи можна і в якому віці на це слід звертати увагу. Визначити пріоритети своєї дитини, до чого вона схильна. Тобто ви бачите, коли можна побачити, що дитина може бути, наприклад, займатися більш творчими якимись професіями, а в іншому випадку бачимо, що дитина має схильність до якихось математичних знань і, можливо, стане якимось програмістом, чи працювати в цій IT-сфері, яка зараз є досить популярна. Коли батькам слід звертати увагу на своїх дітей щодо корекції їхнього подальшого навчання, щоб вони здобули професію, котра буде їм приносити все життя задоволення? На мою думку, це треба починати вже з першого класу. Оту профорієнтацію і досліджувати свою дитину. Ніхто краще не знає свою дитину, як батьки. І тому пізнавати її, в якому напрямку далі розвиватися, головне це слідкувати за цим. Так, чи в неї математичні здібності, чи навпаки схильність до малювання. Тобто тут мається бути тільки з боку батьків контроль, так? Вже більше, якщо враховувати вибір професії, це вже більше до 7 класу, це 13-14 років. Угу. Теж вважаю, що це можна з раннього віку, навіть до дошкільного віку. І перше, ніж обирати професію, треба зрозуміти, що дитина вміє робити, до чого має нахили, від чого дитина отримує задоволення і що в дитини виходить. І на це можна, оце буде фундаментом. І на фундамент перший клас, третій клас, початкова школа, середня школа накладати все інше. На таланти, тому що не можемо ми розвивати лебедя в підводному плаванні. До речі, ви зараз згадали мені про різноманітні гуртки. Починається навчальний рік, всі батьки бігом по гуртках. Так, дитина на другу годину малює, на четверту плаває, на сьому грає на гітарі. І та дитина вже приходить додому, і вона розуміє, що вона вже нічого не хоче, вона вже не хоче ні домашні завдання робити, бо просто не мала часу, бо була на гуртках. А батьки, котрі так роблять, мені говорять, ось я загрозив свою дитину, по-перше, вона не має часу займатися дурницями, по-друге, я так буду спостерігати і буду бачити, до чого більше вона схильна. Чи буде вона мене спортсменом, чи буде грати на баяні, чи там, можливо, стане балериною. Чи правильний підхід в даному випадку до виховання дитини в такому ключі, з точки зору психолога. Бо
Фізично дитина змочується, а що там в неї в голові, інколи не розгадаєш, бо дитина може терпіти і терпляче виконувати ті обов'язки, котрі поклали батьки і школа, тільки заради того, що вихована. Ну так тато сказав, мама, треба це робити. А що каже з цього приводу психологія? Ну, якщо враховуючи, що дитина йде у перший клас, і батьки зразу хочуть завантажити повністю дитину, це є неправильним. Тому що в неї є головне – це адаптуватися до навчального процесу. Якщо батьки бажають дати дитині додаткові якісь навантаження, то це може бути за півроку до навчального процесу або півроку після, ну, коли почався навчання, тобто з другого семестру. Це буде найкращий варіант для дитини. Поки вона адаптовується в школі, просто залишити її для того, щоб вона просто адаптувалася. А далі давати на різноманітні гуртки, але в міру того, наскільки дитині це буде легко вдаватися. Ви ходили на гуртки? Я? Так. На жаль, ні. Ми щаслива, Боже. Тільки вас батьки вирощували для того, щоб ви стали психологами. Красота, вам пощастило. Як у вас ситуація з гуртками? На власному прикладі розкажіть. На гуртки я ходила. Виключно на ті, на які сама обрала, і мої батьки мене підтримували в гуртках, але не заставляли до них ходити і не хвилювалися про те, що в мене щось не вийде, і я буду недостатньо розвинута. Мої батьки про це не думали, тому що тато був фізиком, мама математиком. Вони думали, що це неможливо, що дитина виросте не розвинутою. Я вважаю, що людину як неможливо розділяти окремо фізіологічно, окремо психологічно, окремо соціально. Людина складається з всіх цих аспектів. Якщо дитина буде втомлена, її психіка буде страждати так само, як і буде страждати соціальне коло. Головне – дитину втримати в балансі в цьому. І пам'ятати тонку границю між зусиллям, яке дає дитині можливість розвиватися, і насиллям, заради чогось, що дитина вже буде страждати. От якщо батьки будуть про цей баланс пам'ятати, тоді вони точно доб'ються успіху. Ну, я можу бути також чесним, вже як задав вам таке питання. Я відвідував спортивні секції, це було тільки за моїм власним бажанням, а точніше за бажанням друзів, котрі сказали, о, йдемо там на вільну боротьбу. Ура, разом всі пішли. Тим більше, колись набирали в секції, все це було безкоштовно в роки, коли я ще був малесенький. А з часом все, дитина нас догоне. Головне, щоб вона росла в доброму середовищі, щоб вона відчувала любов до себе і відчувала у батьків віру в них. Тобто це не так просто, тому що дитина має якісь певні складності, як і кожні ми. І чи можливо якось підготувати дитину, свою дитину до певних складностей? Якщо ми говоримо вже за навчальний рік, за навчальний процес, то давайте все ж таки будемо розглядати у площині школи. Як підготувати дитину до тих певних проблем, котрі можуть виникати під час навчання? 100% само собою ще не можна підготувати, бо не можеш передбати, чи те, що саме може відбуватися в шкільному середовищі. Але все ж таки ми можемо дитині пояснювати, що є різні дітки, є різні ситуації. Тим більше, що в початковій школі діти більш емоційно реагують на певні ситуації. І не завжди вони розуміють тих емоцій, які відбуваються в них саме. Тобто їм треба саме пояснити про їхні емоції, коли вони проявляються, чому саме. Так? І тоді дитині буде легше зреагувати на ту чи іншу ситуацію, яка відбувається в навчальному середовищі. Ми можемо говорити, що все абсолютно індивідуально. Якихось певних шаблонних порад і рекомендацій не існує в психології. Це потрібно, напевно, розбирати конкретну ситуацію, конкретних батьків навіть. Навіть те, що відбувається в сім'ї, в оточенні, в класі. Це є важлива робота. І, напевно, дуже важливо, щоб діти в першу чергу прийшли і довірили свої проблеми нам, дорослим. Оце, напевно, найважливіше в контексті нашої розмови, тому що особливо спостерігаємо це у підлітковому віці. Дитина підросла, замкнулася. Що сталося? Все добре. Бачимо, що щось недобре, а вона все рівно каже, що все добре. Вона мордується, подекуди і десь і плаче, як то кажуть, і не хоче сказати нам, що сталося. От як не дійти до тої ситуації? Бо я, мені здається, розумію, тут коріння ще у тому маленькому дитинстві, мені здається, ж не в дошкільному періоді, щоб дитина могла довіряти татовій, мамі, бабусі і дідусі, розумієте, що це їхня сім'я і це їхня опора, і це їхні дорослі люди, котрі дадуть пораду і допоможуть будь-якій життєвій ситуації. Якщо все ж таки сталося, що дитина замкнулася в собі і не хоче йти на контакт, маючи проблеми, як діяти в такому випадку?
В залежності, якого віку дитина. Якщо це є маленькі дітки, там з ними точно можна пробувати якісь проективні методики. Взяти там іграшки від кіндера і сказати, розкажи мені про ситуацію, наприклад, там якогось гномика, чому гномик сумує. І дитина буде підсвідомо розповідати ту історію, яка її хвилює. Якщо це дитина підліткового періоду часу, вона буде говорити тільки з авторитетною людиною. Якщо получилося батькам стати авторитетною людиною, то вона буде ділитися з батьками. Якщо не получилося, то потрібно звертатися до спеціаліста. Може, в неї є авторитетний друг, з яким можна поспілкуватися. Іноді це є хресні батьки, іноді це може бути вчитель. От точно, що батьки мають знати, це хто є авторитетною дитиною для дитини, щоб от куди точно вона довіриться. І те, за чим повинні слідкувати батьки, це за динамікою, за поведінковою динамікою. Якщо дитини щось змінилося в поведінці і стало щось нетиповим, тоді треба звертати увагу. Тому що дитина може бути від 1 до 10 класу замкнутою. І це її буде нормою, це буде її поведінковою нормою. А якщо дитина з 1 по 10 клас безперервно говорить, а потім один день перестала говорити, от тоді це є зміна динаміки, і тоді треба спостерігати, що відбулося, і звертатися усіма гнучкими, можливими і неможливими способами, щоб якось дізнатися, що з дитиною. Дитина походила 3 дні до школи, і на 4-й каже, я до школи не йду. Чому? Я не хочу йти до школи. Що тут робити? Інколи бачимо картини, особливо дитячі садочки, дитина репетує, матуся чи тато дитину з рукою тягнуть буквально силоміць ту дитину до садочка. Ну, до школи вже так не виходить, бо я не бачив, що так би такого було, щоб тягнули дитину до школи. Але ми розуміємо, що є питання. Дитина приходить, каже, я не хочу йти до школи. Давайте попробуємо розібратися у цьому. Чому таке питання виникає і що тут робити? Тут саме потрібно батькам запитати дитини, чому саме, і дуже велику увагу приділяти цьому, не ігнорувати, просто сказати, а що ти собі тут вигадуєш, ти все одно маєш йти до школи. Просто розібратися, чому саме дитина не ходить до школи, чи може сталася якась ситуація, чи якийсь конфлікт між дітьми, чи можливо це буде конфлікт з вчителем, немає значення, так? Треба обов'язково пізнати. Якщо це ви кажете так, як казала колега, якщо це маленьке, можна розіграти гру. Якщо більше, то можна, а як справи? Чи що для тебе сьогодні сподобалося? Тобто більш детально, але в позитивному руслі, не натякаючи навіть на те, що може щось підозріли, що щось знов сталося. Ні, тільки в позитивному руслі. Тоді дитина краще розкривається, більше довіра є до дорослих. Ну, переважно, якщо якісь питання внутрішкільні, то класний керівник, мені здається, розбирається в цих питаннях і телефонує. Тобто класні керівники навіть десь, можливо, йдуть на випередження і бачать, якщо якісь іде зміни, то вони обов'язково звертаються до батьків. Ну, принаймні, я говорю з власного досвіду. І це дуже добре, тому що ми не можемо знати. І ми ні в якому разі батьки не повинні перекладати всю відповідальність на виховання дітей у школі. Бо кажуть, я відвів дитину до школи, а чого ж вона нічого не знає, він не читає. Тут має бути взаємний процес цього всього відповідальності за дитину, котра має стати повноцінним членом нашого українського суспільства. Тим більше у нас буде перемога, нам потрібно розумних, здорових дітей, котрі будуть творити наше майбутнє. У цьому плані, скажіть, от вчителі, наскільки вони інколи перед тим, як зателефонувати батькам, от звертаються до вас, як до шкільного психолога, і кажуть, підкажіть мені, от має нестандартну ситуацію, я помітила таку-таку поведінку, таку-таку атмосферу у класі. От що мені робити, як мені діяти? Даєте поради? Так, насправді вчителі, класні керівники підходять, консультуються, і ми разом вирішуємо, як цій ситуації саме краще поступити. Якщо ми розуміємо, що тут потрібна допомога батьків, бо саме в навчальному процесі беруть, кажуть, 3 сторони, так, вчитель, дитина і батьки. Тому ми підключаємо батьків обов'язково і вирішуємо разом ту проблему. Нема що доповнити, все чітко і зрозуміло. Тут так, інакше, так. Інакшого бути не може бути питання. Кажуть, я не знаю, чи то правда, але десь чув таке, що найжорстокіші люди якраз у
в шкільному віці, от підлітком 5, 6, 7 клас, вони наскільки їхні десь, я може не так слово підібрав, але вони найбільш їх такі, якісь, можна сказати, і агресивні в своїх вчинках, так? Тобто в них загострене почуття справедливості. Ми дуже багато зараз говоримо і про булінг в школах, і десь і на робочому місці. Наскільки зараз воно дійсно кваліфікується так серед психологів, чи дійсно збільшилася кількість таких звернень і кваліфікацій, власне, стосунків між дітьми, як булінг? І чи дійсно підтверджуєте мені мої слова, що в такому віці, в шкільному віці, діти є більш такі якісь, ну, я вам скажу, ну, вже замінимо всі ці попередні слова, там, агресивні, там, злі і так далі, от вони, замінимо словом, вимогливі один до одного, нехай буде так. Але ви розумієте, що я під цим словом маю на увазі? Давайте почнемо з вас, пані Світлана. Направду, це найскладніший період за все життя, яке людина переживає. Це от криза перехідного віку, це найскладніше, що людина переживає від свого народження і до своєї смерті. З маленької дитини людина перетворюється у доросле, не маючи розуміння, як у тому дорослому світі жити. І міняється психологічно, міняється соціальне ставлення до неї, тому що тут вона була дитиною чи він, а тут до нього вже питання як до дорослого. І міняється фізіологічно, соціальне і психологічне розуміння себе теж міняється. І, направду, ми можемо заміняти слова, які ви вживали, але ці слова можна використовувати, тому що амплітуда їхніх емоцій значно вища. Вони люблять сильніше, вони ненавидять сильніше, вони все роблять сильніше, тому що амплітуда висока. І так, точно вони в цьому місці можуть бути дуже агресивними. У нас навіть попадала ситуація по Франківську, було публічний простір виставлено щодо однієї дитини з одних навчальних закладів, де була, мені здається, проведена навіть розмова з батьками, чи навіть ті батьки були десь трохи попереджені, чи навіть десь якось покарані. То маємо такі досвіди. Я враховую, що в контексті нашої розмови про це також треба говорити, щоб батьки на це мали можливість реагувати. Якщо сталася така ситуація, яку ми розібрали щойно, чи варто перше, що робити, це змінювати навчальний заклад? Багато батьків так роблять. Дитину за руку і в іншу школу. А там ще гірше. Бо дитина приходить стривожена, там було страшно, хоча вона знала 1, 2, 3, а тут взагалі нікого не знає. І цей тягар свій психологічний перетягають в іншу школу, навчальний заклад. Чи варто так робити? Це в крайньому випадку потрібно так. Насправді треба вирішувати перш за все конфлікти. Якщо вирішений конфлікт між учасниками освітнього процесу, тоді не буде вже таких, як булінгу, так? Не буде знущання один на одного. Якщо ми не зможемо попередити, відповідно, відбуваються такі ситуації. Але зміна закладу не є вирішенням проблем, які відбуваються. Тому що та ж сама дитина в іншому колективі так само може себе поводити, якщо вона не пропрацювала це своїм психологом. Нам потрібно зауважити щодо психології дітей, наскільки я знаю. Діти наскільки можуть бути один до одного непривітними, скажімо так, неприязними, так, стосунками. Так в один момент все може змінитися. Uh-huh. Від однієї гри, або від одного якогось вчинку, або від вдалого розказаної якоїсь історії, від спілкування. Діти повністю можуть забути все, що було до того, і дивитися на ту чи іншу дитину зовсім інакшим очима. Uh-huh. Тут є також свій плюс, мені здається, і це потрібно обов'язково використовувати, особливо, коли настають якісь певні конфліктні ситуації. Я б доповнила, якщо дозволите. Будь ласка. Важливо розуміти різницю між конфліктом і між булінгом. Якщо це конфліктні ситуації, звісно, не потрібно міняти школу. Це може ще і нашкодити, тому що дитина навчиться, запам'ятає поведінку, втікати від ситуації, і от вона не буде вчити вирішувати, а буде навчатися тікати від ситуації. Але якщо це є булінг, а булінг характеризується системним, таким принижуючою поведінкою групи до однієї особи, тоді я б казала, що обов'язково міняти школу. Бо навіть якщо конфлікт вичерпається, ситуація не зміниться. Про це будуть знати всі. І ця дитина буде в цьому середовищі продовжувати себе відчувати жертвою. І це не допоможе їй в подальшому розвиватися і не буде мати спроби змоделювати інший досвід. Ну і останнє питання на сьогодні. Я думаю, воно також дуже важливе і десь буде підкреслювати все, що ми говорили до цього часу.
Як з дитиною налагодити довірливі стосунки, довірливі відносини, щоб дитина вам довіряла, щоб ви могли разом, без спеціалістів, вирішувати якісь певні проблеми, якщо вони виникають. Бо все базується на довірі. І шлюб, і дружба, і стосунки з дітьми також. Обов'язково розмовляти з дитиною, щоб вона розуміла, що батьки також є, батьки впливають на процес розвитку дитини, що вони цікавляться їхнім розвитком і вони хочуть бути, щоб дитина гарно розвивалася. Тому розмовляти обов'язково. Також має бути завжди з дитиною питати, як її справи на сьогодні, які були щасливі моменти сьогодні. Так, мають бути спільні якісь діяльності, чи ігри, чи похід в кіно. Якось рекомендую так, щоб було якесь таке побачення з дітьми. Так, саме спільне проводження часу, особливо вихідні. Так, побачення, так як кажуть, так саме з кожною дитиною, що є кілька дітей, то зробити це побачення раз в тиждень з кожною дитиною, але наодинці, так, щоб це було і тут більш розвиваються більш довірливі відносини. Завершуємо нашу програму. Час, бачите, ніби пробуло, ми трохи часу з вами поговорили, підняли всі важливі питання. Ну, насамперед, я як модератор, можливо, десь щось опустив. Що хочете додати від себе в контексті теми нашої розмови? Давайте почнемо із пані Світлани від вас. Я думаю, що важливо в цій темі зробити акцент на позитивному прикладі. Я бажаю батькам і вчителям дбати про власне щастя і про власне емоційне здоров'я. Якщо вони будуть дбати про себе, то дітки наші, є велика ймовірність навчатися на прикладі дбати про себе і думати про своє майбутнє. Пані Квітослава. Я би побажала саме любити своїх дітей і підтримувати. Це основне для батьків. І тоді батьки будуть знати, і діти будуть знати, що вони один одному довіряють і розвиваються в певному руслі. Я дякую нашим глядачам, що дивилися обласне телебачення Галичина. І ми дякуємо за те, що маємо можливість спілкуватися з вами Збройним силам України. Всім бажаю вдалого початку нового навчального року 2024-2025. Ну і, звичайно, дивіться Галичину.